Добрий день. Геннадий Анатольевич, є така інформація, що останній бастіон орендує десь на дуже приємних умовах комунальну власність, тобто якісь площади. Як ви прокоментуєте це? По-перше, я хотів би запитати вас, що це за приємні умови? Ну, говорять, що там чуть ли не за 3 копійки. Слухайте, я дуже багато чую, про що говорять. Зокрема, сьогодні президент України сказав, що в Росії курс 80 рублів за долар – це відповідь Центрального банку Росії росіянам за агресію проти України. Це говорять. А я хотів би запитати нашого президента. У нас курс з 8 став 27. Це відповідь на агресію чого саме? Проти українців. Чи українців? Ми ж хочеться запитати. Хочеться запитати, також говорять, що банківська система України на 140-му місці в світі серед 140 респондентів. А говорять, що Гонтарева найкращий банкір. А ми бачимо, що у нас ціни в 3-4 рази виросли. Про це говорять. Відносно офісів, про які ви ведете мову. Так, дійсно, останній бастіон орендує зараз, підписали договір оренди з обласним управлінням комунального майна про оренду двох приміщень. Одне на вулиці Пушкіна, 16, інше на розі вулиць Шевченка і вулиці Фрунзе. Хочу вас повідомити, що на розі Фрунзе і Шевченка немає ні водопостачання, ні газопостачання, туалетних кімнат немає, немає батарей. Немає фактичного освітлення. Офіс, який ми взяли за ціною, по-моєму, 24 чи 35 гривень за квадратний метр, потребує капіталовкладень, ну, я так орієнтуюсь, десь 1600-800 гривень. Це на плюс необхідність отримати тих умов на водопостачання, на газопостачання, встановлення газового котла, лічильники і усього іншого. Ремонт обладнання, ремонт встановлення батарей, встановлення освітлення, покрівлі, ремонт даху. Ну, я скажу, знайдіть ще таку хвору людину, як я, яка візьме державне майно і буде його поліпшувати на такі великі цифри. Взагалі, знаючи систему, яка зараз у нас в країні, що ви бачите, що політтехнологи Матковського, Головка, Біленького, Пісоцького і всіх інших від цієї, як каже Василь Ковальчук, банди Петра Порошенка, політтехнологи зараз за державний кошт утримуються в обласному управлінні комунальної власності, в обласній раді, керівником апарату обласної ради. Ну і 10 політтехнологів утримуються державним коштом. І кожен з цих політтехнологів, який утримується, який обіймає певну посаду, він завтра виявить бажання розірвати договір оренди, і ті кошти, які останній бастіон буде вкладати в ремонт державного майна, взагалі, ну, підуть нікуди. А на цих офісах, на цих приміщеннях дуже швидко засядуть, ну, ці олігархічні клани Петра Порошенка. Понятно, спасибо большое. Дякую.